позачергове засідання міського виконавчого комітету вдруге виносилось питання щодо погодження місця розташування групи тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. А саме три торгівельні павільйони для продажу продовольчих товарів на вулиці Тараса Шевченка між житловими будинками номер 33 та 35. Та міський голова Сергій Ананко запропонував його зняти з розгляду. Оскільки там були скандальні питання, мешканці незадоволені, і наскільки мені повідомили голова ініціативної групи Сухова Володимир Іванович про те, що є зацікавленість ОСББ у відведенні цієї земельної ділянки під ОСББ, тому пропоную почекати, якщо буде зацікавленість ОСББ про відвід цієї земельної ділянки для того, щоб там зберегти зелену зону. Тому дане питання прошу, моя пропозиція зняти з порядку денного. Члени виконавчого комітету цю пропозицію головуючого підтримали одноголосно. Також прийняли рішення щодо організації ярмарку з продажу товарів широкого вжитку з об'єктами господарювання вздовж комплексу магазинів між входами в ринок по вулиці В'ячеслава Чорновола. З метою впорядкування торгівлі по вулиці В'ячеслава Чорновола пропонуємо організувати таку ярмарку для наших суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність там вздовж комплексу магазинів між входами в ринок у період із 1.07 по 31.10. Час для торгівлі був визначений з 6.30 до 16.30. Міський голова вніс пропозицію збільшити його до 19 години. Ось робочий час 6, 7, 8 година вечора біля магазину АТБ. Навпроти там відбувається знову ж таки торгівля. І чи людина тоді не візьме рішення і не скаже, що шановні, у мене 19 година, я тут торгую і незаконно без мене. Дивіться, у нас по вулиці В'ячеслава Чорновола є дуже багато торгуючих. Однак даний проект рішення ми пропонуємо лише виключно для суб'єктів господарювання, тим особам, які є офіційно зареєстровані фізичними особами підприємцями. Біля АТБ там є такі випадки, що це люди, звичайні фізичні особи, тобто торгують там стихійно. Якщо ви бажаєте, щоб ми змінили режим роботи саме для цих суб'єктів господарювання, під яких ми робимо даний проект рішення, не питання, ми можемо його встановити і до 19 години. Тож тепер у період з 1 липня по 31 жовтня буде діяти ярмарок з 6.30 до 19 години. Торгувати на ньому офіційно можуть лише фізичні особи-підприємці. Також на розгляд членів виконкому винесли два проекти рішення щодо відключення будинків від мереж централізованого опалення. 3 червня відбулося засідання комісії, постійно діючої комісії з розгляду відключення споживачів системи централізованого опалення. Протокол загальних зборів об'єднання співвласників будинків дана по вулиці Кармелюка 86 надано в терміни і відповідно чинного законодавства. Також проект рішення прошу підтримати, так як протокол загальних зборів є будинку ОСББ Богдана Хмельницького 10 і 3 червня на комісії розглянуто дане питання. Прошу підтримати. Це крайня точка, сміла на Гопольфон, з 2 квартири залишилось. Ну, це крайня точка. І що вам буде робити ці 2 квартири? Індивідуальне поле. Будинок повністю будинок переходить на індивідуальне поле. Члени виконавчого комітету схвалили надання одноразової грошової допомоги 4 жителям міста, які опинилися в складних життєвих обставинах на загальну суму 3 тисячі гривень, та 4 особам на поховання загальною сумою 4 тисячі гривень. Опрацьовані та схвалені проекти рішень підготовлені службою у справах дітей.